У польових умовах тренувалися понад 200 військовослужбовців. Бійці відпрацьовували вогневу, тактичну, інженерну та медичну підготовку, стріляли з важкої техніки, автоматів та вчилися координувати роботу. Перший, другий, третій, до бою. Олексій Кіборг під час запеклих боїв захищав Донецьке литовище. У мирному житті археолог у Запорізькому заповіднику, а також депутат міської ради. У випадку загострення збройного конфлікту чоловік має бути на передовій. Тому він тут, серед резервістів. Каже, що бути у строю. Я згадую все те, що було. Знаєте, як кажуть, звичайно, що старі кіні, як кажуть, борозди не портить, але глибоко не спаче. Тому якщо ти вмієш їздити на велосипеді, тому треба постійно тренуватися. Так само, як іноземна мова, так само, як спорт, так само і військові ці звички треба постійно згадувати. Дмитро за професію шахтар. Однак в будь-який момент теж готовий взяти зброю. На навчаннях відпрацьовує спорядження бойової машини піхоти. Практикується стріляти з важкої техніки. Переконаний, у випадку чого зможе скористатися навичками. То, що ти проходиш там, то з чим ти сталкуєшся там, то воно тебе держить в напрузі. Ти це знаєш на той момент хорошо. Потім, перші півроку воно проходить так, що ти ще щось помниш, ти на щось реагуєш. А далі воно все забувається потроху. Стрибали військовослужбовці із парашутом. Та перш ніж зробити крок у повітря з Мі-8, заняття на наземних тренажерах. На ВДК воздушно-десантном комплексі ми спускались одразу там щось з 2-3 метрів, потім вже з 8 метрів там спеціально є. Тобто печаточки, все теоретично все пройшли, підготовка, а потім вже, звісно, на вертольоті. Трошечки веселіше. Зразу теж був рівень метрів 5-7, потім буде більше 10, крайня десь 20. Як кажуть, воно все одно страшно. 2 тижні армійського життя позаду. Усі ці чоловіки повертаються додому. Вони в оперативному резерві Збройних сил України. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».